не стидно? Мені було стидно. Отакі запроданці, отакі запроданці на Україні. Не запроданці. Ось така Україна буде засідана. Хлопа, я кажу, ви не люди. Не переходьте на оскорблення. Я не хочу на оскорблення. Неправильно ви робите. Я неправильно ви робите. У кожного є своя позиція. Роки землі. Чоловіче. Батько воював за мене. Мама померла, а ви того сидите. Будинки. Знаєте, скільки високі будинки мають зараз? Ви там квартиру получите? Напевно, що так. Я так бачу, що ви стоїте в перший рядок. І їжджу, і жива. Нічого. А чого ми маємо тих же балачиці? Вони нехай дадуть біля Народної академії, можуть дати. А чому не дати? Чому там не дають? Чому? Обіцяють і не дають. Біля Народної академії. А, то давайте подивимося. Ви тут рядом. Цікаво, що ви... І на Малашиці, віддайте там люди гинуть. Скільки там цей. Дали вам гроші, ви тут стоїте. Така правда, як мошка. Знаєте, як вона каже? Оце не буде. А ви що, знаєте, що буде завтра чи після завтра? Ви маєте не говорити. Дівчата, будьте серйозні. Мало парку є. Будь ласка, парку, заходьте. Це за гроші.